Доброго всім вечора. Щиро вітаємо вас на святковому концерті хорових колективів Палацу культури міста Луцька в рамках мистецької декади 2013. Саме сьогодні ми запрошуємо вас у невеличку подорож, чаруючий світ пісні. І наш концерт розпочинає народна аматорська хорова капела «Посвіт». Засновник та керівник, заслужений працівник культури України Ростислав Кушнірук. Художній керівник та дирижент Алла Гас. І я передаю слово провідному науковому співробітнику Волинського краєзнавчого музею та музею садиби імені В'ячеслава Липинського Наталії Гатальській, яка є учасниця капели з перших днів його створення. Будь ласка. Благословенні будьте небеса, і ясне сонце, будь благословенне. Нехай панує на землі краса і не шугає полум'я шалене. Старовинний кант Бобровці Миколи Леонтовича «Ой, зійшла зоря» – соліст Микола Субицький. Музимо стати, щоб потай
за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, хай сія для народів твоїх, щоб були ми єдина держава. Об'єднай, святий Боже, нас всіх. Музика Ростислава Кошнірука, слова Галини Терлецької. Кант «Хвала Господу» виконує квартет капели «Посвіт».
українська мова, будь твердою, пахне вітер подихом золи, йдуть на тебе темною ордою яничари, покличі, хохли. Це твоя пора, та не остання, ти повинна виграти двобій. Тож забудь ласкаве щебетання, хай мечі бринять в душі твоїй. Не скорись московському лакею, служці двоязикого орла, не ділись державністю своєю, бо рабою будеш, як була. Не віддай нікому свого берла, встань, здіймися в силі молодій, не радій з того, що ти не вмерла, а з того, що вічна ти радій. Слова Дмитра Павличка, музика Олександра Каська. Слово про мову. Oh.
Народна Матерська Хорова Капелла «Посвіт». Ще раз ваші аплодисменти. Браво! Наш святковий концерт продовжується. Зараз на цій сцені виступатиме вокальний аматорський ансамбль, який створився в 2011 році при Палаці культури міста Луцька. Керівник цього колективу Галина Цимбалова згуртувала учасників, об'єднаних спільною метою – відновити і нести в маси нашу багату музичну культуру. Бо мистецтво, як і що інше, очищає наші душі. Отож, на цій сцені колектив з хорошою поетичною назвою «Джерела Волині». Керівник Галина Цимбалова. Українська народна пісня «Бігли коні через степ». Я горжу, ти що пан, що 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 я горжу,
Загоріння на лиця на площі у Луцьку самотньо стоїть. Не мов би у храмі на прощі, щоб сили собі попросити, аби всю недугу здолати та впевнено йти до мети, та власні думки пустолати, своїм землякам донести про долю, про волю в країні, про щастя людей на землі, аби забуття не здолали руїни, аби не блукали в землі. Музика Калищука «Де бренить лісова пісня» виконує жіноча група ансамблю. Yeah.
багато. Чуємо рідний холмський дзвін. Всіх додому кличе він у коханий отчий край, що для нас як світлий рай. На нашій сцені будується наступний колектив. Це народна аматорська хорова капела «Дзвони Холмщини» будинку культури мікрорайону Переснева. Капела створена у 1992 році при обласному ветеранському громадсько-культурному товаристві «Холмщина». Першим керівником був Олександр Головерса. За роки свого існування учасниками цього творчого колективу ставали передусім члени згаданого товариства, а також любителі хорового співу. Отож, на цій сцені народна аматорська хорова капела «Дзвони Холмщини». Керівник Мирослава Новакович. Романа Кирчева, музика Віктора Матюка. Крилець, крилець.
той концерт, я буду шукати, а ти в інтернеті не пробував знайти. Я помню, я той концерт помню. Вася, я б дав перехопити. Є і немало матеріалу, там добре. Ми з Холмщини, Надсяння і Підляшня, де спочивають славні предки наші, де князь Роман Волин і Галич об'єднав, король Данило міцну державу збудував. Про них і досі добре пам'ятаю. Про любий отчий край пісні співаю. Про Бога нашого, який цей світ створив. Бо нас Всевишній щиро полюбив. Сьогодні дзвони Холмщини лунають. Піснями, друзі, вас усіх вітають! Обробка народної пісні «Чорнушка душка».
в обробці Миколи Яценевича сусідка.